Після ДТП в Арбузинському районі дитина знаходиться у вкрай важкому стані. Ліквідація дефектів тепломережі у місті завершилась. Новини на UA Миколаїв. В студії працює Валентина Гурова. Добрий день. П'ятирічна дівчинка, травмована у дорожньо-транспортній пригоді 14 жовтня, залишається у вкрай важкому стані на штучній вентиляції легенів. Про це повідомила Віра Шикерська, заступниця головного лікаря з лікувальної роботи Южноукраїнської міської лікарні. Він сам ні дихати не може. Сама дихати не може. Серцебиття підтримується за рахунок штучної вентиляції легенів. Травма дуже серйозна головного мозку. Вона до нас надійшла в стані клінічної смерті. Її наш реаніматолог оживив, і ми її госпіталізували у відділення анестезіології та інтенсивної терапії. Але клітини головного мозку постраждали, і постраждали практично необоротно. Зараз її життєдіяльність підтримується призначенням спеціальних препаратів і проведенням штучної вентиляції легенів. У лікарні також залишаються троє дорослих та трирічна дитина. Нагадаємо, 14 жовтня близько 19:30 на трасі Благовіщенське-Миколаїв у Арбузинському районі сталася дорожньо-транспортна пригода за участю автомобілів «Москвич» та «Опель». Внаслідок зіткнення автомобілів 48-річний водій «Москвича» та двоє його пасажирів – чоловік та 10-річна дівчинка, а також пасажирка «Опель» – загинули. Під час гідравлічних випробувань спеціалісти Миколаївської ТЕЦ виявили дефект на теплотрасі, яка розташована на розі вулиць Садової та Чкалова. Сьогодні розпочались роботи по його ліквідації. Закінчити планують 21 жовтня. Ми подаємо воду, йдуть випробування, бачимо витік води. До того моменту, поки ми не скриємо, не проведемо земляні роботи і не піднімемо латки, ми не можемо визначити, який саме дефект. Ми просто знаємо, що є дефект. Тут, скоріш за все, будемо вимінювати, знову ж таки, кусок труби. А який саме, ще невідомо. Тому, чому вирішили, що будемо вимінювати кусок труби? Тому що потік дуже великий. Якщо великий потік, значить це означає, що отвір, ну, дефект великий. Завершено роботи на перехресті проспекту Богоявленської, вулиці Кузнецької. Там замінено 20 метрів труби. На сьогодні розриття засипано щебенем. Також співробітники ТЕЦ замінили 28 метрів труби на перехресті вулиць Садової та Пограничної. Розриття засипано ґрунтом і щебенем на перехресті вулиць Корабелів і Прикордонної. Також завершені роботи по заміні дефектної ділянки. Боєприпаси, різнокаліберні артилерійські снаряди, інженерні заряди, підривники та фугасні авіаційні бомби. В рамках осіннього етапу обстеження підводної акваторії Чорного моря миколаївські піротехніки знайшли та знищили 78 вибухонебезпечних предметів. Рятувальники транспортували боєприпаси на берег в районі Кінбурзької коси та знищили контрольованим підривом. Обстеження підводної акваторії Чорного моря проводили з 8 по 16 жовтня. Миколаївські рятувальники відпрацювали дії особового складу під час ліквідації наслідків можливих надзвичайних ситуацій. На території Мар'ївського урочища Баштанського району рятувальники розгорнули зведений загін номер 2, створений для ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Тут є пункти медичної та психологічної допомоги. До навчань долучилися пожежно-рятувальні частини усіх районів міста Миколаєва, а також Баштанського, Новобузького, Вітовського, Миколаївського, Снігурівського та Березновгвацького районів області. Рятувальники використовували 16 автомобілів. Пожежні відпрацювали відкачування води з річки та гасіння пожежі за допомогою рукавів. Проведено підйом зведеного загону, а також перевірну готовність регіонального пересувного пункту управління до реагування в умовах осінньо-зимового періоду. Відпрацьовані практичні дії особового складу по встановленню наметів. Також відпрацьовано спільні дії по відпрацюванню з гасіння пожеж. В ході проведеного заходу додатково відпрацьовано з водіями спеціальної техніки правила дорожнього руху, прийнято заліки особового складу. До проведення сьогоднішнього заходу було залучено 142 чоловіка особового складу та 29 одиниць основної спеціальної техніки. В цілому поставлені цілі виконано в повному обсязі.
Карпи, товстолоби та білі амури. 1,5 мільйона мальків житимуть у південному бузі. На нижній набережні представники Миколаївської рибоохорони зарибали річку. Транспортували мальків до Миколаєва з Нової Каховки. Мальків вирощували в ставках Новокаховського рибоводного заводу частикових риб у селі Обривка Херсонської області. Аби зібрати мальків докупи, рибоводи використовують невід. Щоб у риб було більше кисню, відрами утворюють хвилі. Підтягують хлопці невод, вручну будуть погружати, риба вся зважується, вичислюється середня наважка, щоб відповідала стандартам, і ведеться погрузка. Самий сприятливий період. У нас тут два рази зараз практикується випуск. Один проводиться весною, коли випускаємо у річки та водосховища хижі види риб. І осінню випускаємо цього літа. Усього мають зарибити близько 40 тонн мальків. Після зважування рибу вантажать до машини. Тут 9 контейнерів з водою насиченою киснем. Це допоможе рибі вижити під час транспортування. Мальки травневого нересту. Вага 25-30 грамів. Зарибування південного бугу матиме позитивний вплив на екосистему, говорить начальниця відділу іхтіології та регулювання рибальства Миколаївського рибного господарства Євгенія Хиренко. Ми проводимо вселення рослиноїдних видів риб, коропа, з метою покращення стану іхтіофауни наших водойм. Це покращення екологічного стану в зв'язку з тим, що дані види риб поїдають водорослі, що зменшує ризик виникнення задухи у літній час. Вантажить мальків до 3 машин. Виходить близько 12 тонн. О 14-й годині машини приїжджають до Миколаєва на Нижню набережну. За допомогою спеціального рукава рибу випускають у річку. Додаткового нагляду за мальками не потрібно. Проте, за словами Євгена Міщенка, начальника управління Держрибагентства, є ризики, які впливають на зменшення кількості риби, браконьєри та плавзасоби. Річка Південний Буг, Дніпровсько-Бузький лиман користуються значним попитом в судноплавстві. І таких плавзасобів значно більше, ніж ті легкі моторні човни, що на даний час курсують. Дніпровсько-Бузький лиман взагалі потерпає від судноплавства. Окрім судноплавства, скидів, ляних вод і інше, а також від днопоглиблюваних робіт. Це значна шкода екосистемі, і в результаті чого ми змушені проводити такі заходи, як зарибування. За словами миколаївських рибоводів, це зарибування є наймасштабнішим на Миколаївщині за останні 5 років. В плані 1,5 мільйона мальків. Вже випустили близько 500 тисяч. Світлана Кльосова, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. І це була остання інформація випуску. Ми продовжуємо стежити за подіями в Миколаєві та всій країні. О 17:00 про новини розповість моя колега Вікторія Андрушків. Залишайтесь з нами та знатимете більше.